Як гідно зустріти військовослужбовців, демобілізованих із зони АТО? Саме це питання активно обговорювали на засіданні організаційного комітету в кабінеті голови райдержадміністрації Віталія Волошкевича, який зазначив, що необхідно скоординувати спільні дії і організувати якнайкраще зустріч хлопців, які наразі проходять демобілізацію. Ми повинні, скажімо, зустріти тих хлопців, які проходять ротацію, демобілізацію. Належно їх зустріти, працювати з ними по будь-яких напрямках, ті, що наші компетенції. І, скажімо так, я думаю, що сьогодні ми і зустрілися безпосередньо по цих питаннях. Їх треба обговорити, яким чином це все пройде, де ці будуть урочистості. Визначалися з датою проведення зустрічі, обговорили сценарій, який запропонувала до уваги присутніх начальник відділу культури Наталія Лук'янець. «Все має бути по-домашньому добрим, гостинним і щирим», – додала вона. Тому і сценарій продумали до найменших дрібниць, щоб хлопці, наші герої, відчули велику людську вдячність, шану, те, як наші серця в унісон б'ються разом з їхніми. Обов'язково підняли тему допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Про що говорили з представниками місцевої волонтерської організації та Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій і учасників АТО, які приїхали з Білої церкви. Говорили і про створення районної організації учасників АТО, робота з чого вже проводиться. Зокрема, як зазначив військовий комісар Олександр Ведмідь, військовослужбовці мають представляти і депутатський корпус в сільських, селищній, районній радах, що підтримали і присутні. Гості з Білої церкви поділилися стосовно допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Як ця робота поставлена у нашому районі, своїми напрацюваннями, досвідом поділилися голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, голова районної ради Віктор Паланський, військовий комісар Олександр Ведмідь, керівник апарату райдержадміністрації Тетяна Шаліївська, голова районної ради ветеранів Віктор Малаш, голова волонтерської організації «Рідний край Ставищенщини» Оксана Фролова.